Шановні учасники, діти, в першу чергу батьки, тренери, хотілося б коротенько підвести підсумки нашого турніру. Всі ви знаєте, що ви грали в відбірковому турнірі, це чемпіонат Львівської області до 18 років. І переможець має право їхати через тиждень, починається чемпіонат України в Херсоні. Тобто переможець може поїхати і представляти, захищати честь нашої області на самому престижному турнірі. Давайте перейдемо до результатів. Спочатку нагородимо наших дівчат. Переможницею виявилася Віра Сидоряк. Вітаємо. Іван Юрійович, будь ласка, вивчайте. Перших столиках з хлопцями. Ну. Так, друге місце нас посіла Діана Дідик. Запрошується. Діана, що дає? Немає. Чи вона не очікувала, чи десь спішила, може з собакою пішла гуляти. Вона така успішна собака, всі знаєте, що є. Добре, ми її обов'язково передамо і приз їй лишиться. І тепер третє місце. Третє місце, приємно відзначити, зайняла Варкова Аліна. Запрошую. Так, прошу диплом. Так, і тепер у нас ще було встановлено додатково два призи, тобто було по 5 переможців. Так? Перші три, трійка призерів головних. І два таких було ще додаткових приза. І серед дівчат наступне місце зайняла Яна Цитуля. Запрошую. Так, Яночка, маєш на вибір або такий пазл, або такий. Добре. Сейфе. Добре, молодець. Вітаємо. І останнє п'яте місце виборола Єлизавета Філімонова. Я її так само не бачу. Ми обов'язково передамо присуді її тренеру Антону Володимировичу Ромашову. Відповідно, їй дістанеться оцей. І перейдемо до наших переможців серед хлопців. Дуже така була запекла боротьба. Рейтинг фаворити лідирували і тільки в останньому турі більш-менш стало ясно, хто все-таки опиниться в призовій трійці в такому розташуванні, як воно виявилося. Почнемо з переможця. Приємно відзначити, що це є вихованець нашого судді Івана Юрійовича Кравця, це є Михайло Покотило. Вісім очок було. Дуже символічно, що з рук тренера Михайло дістає. Золото. І грамоту. Тримаю Михайло грамоту саме головне. Прошу. То я, значить, вірно друкував, зараз тобі зроблю. Ні, то його все. Так. Тепер друге місце. Один із наймолодших учасників, але він досвідчений завжди в першості області. Він на самих високих позиціях. Це є вихованець Антона Володимировича Ромашова, Придун Андрій. Запрошую. Прошу, Андрій. Тобі маленький приз, щоб тобі не було темно. Хоча вже світовий день вже зараз іде вперед. І тепер запрошуємо третього нашого бронзового призера. Це кандидат майстри спорту, єдиний, який приймав участь в цьому змаганні. Це Любомир Волошинський. Так само вихованець Івана Юрійовича. І маленький приз записувати факт.
Так, і наступні місця, четверте і п'яте, відповідно. Першорозрядник Іван Рушинець, запрошується. Вітаємо, Іван. Можеш собі вибрати. Останнє п'яте місце. Першорозрядник Денис Бірак. Запрошую. Все вже вибрали. То тобі дістається все. І на кінець хотілося б вам всім подякувати за вашу безкомпромісну гру. Так як ви змагалися, партії були дуже цікаві. Я всі партії, крім останньої, встиг подивитися. Не було в нас конфліктів, це саме головне. Були деякі такі нюанси з правилами, але таке дуже до вас велике прохання, щоб ви все-таки читали, знайомилися з ними. Щоб з кожним турніром ви здобували такий різний досвід. Щоб вас не дзвонили мобільні телефони, щоб у вас була в порядку поведінка. Це дуже важливо, тому що всі ви знаєте, що шахи, вони потребують тиші. Коли ми всі граємо і коли є тихо в залі, і коли ми один другому не заважаємо, це є дуже добре. Будь ласка, це якось собі врахуйте на наступний турнір, щоб з кожним турніром ми все йшли вперед. Добре, я хотів вам всім за це подякувати. І ще раз хотів запросити, через тиждень починається меморіальний турнір, вже третій, в пам'яті Максима Юсупова. Всіх вас запрошуємо, це буде в п'ятницю 6 числа з 10 години реєстрації. У мене все. Дякую, що були з нами. Вам дякую. Щасливо, до побачення.